машинист должен в момент керования поездом чувствовать его. Знать все нюансы, так сказать, почувствовать поезд. Я Шевчанин Павло Васильевич, працюю машинистом электровоза в железничном цехе по вивозке гірничої маси в кар'єрі. Железна дорога мені подобалася завжди. Після служби в радянській армії брат працював у мене на Полтавському ГОКі машиністом екскаватора. Позвав мене повчитися сюди, в місто Комсомольське, на помічника машиніста тепловоза. Дуже багато молоді тут і приїжджало, залишалося. Мені сподобалося. Прийшов в залізничний цех працювати помічником машиніста тепловоза. Помічник і машиніст – то як одне ціле. Да, основна відповідальність лежить на машиністу, але машиніст без помічника, ну, можна сказати, нічого. Тому тут взаєморозуміння повинно бути на висоті. Ескаваторщик дає нам команду на заїзд, виставляємо вагон під загрузку і далі всі переміщення виконуються тільки з дозволу машиніста екскаватора. Проходить технологічний процес загрузки. Після загрузки машиніст екскаватора дає дозвіл на відправку. Ми запрошуємося в дежурну і відправляємося по команді на дробільну фабрику. Помічник встає, подає технологічні сигнали, виставляємо вагон на прийомок вигрузки і приступаємо до вигрузки гармонії. За один рейс вивозить електро 14 думкар. Думкари 105 тонн чистої гарної маси. Ну, за зміну орієнтовно вивозиться від 4 до 6 тисяч тонн. Електровоз після модернізації стоїть бортовий комп'ютер, який упрощає керування локомотивом, дозволяє більш ефективно енерго використовувати локомотив, що приводить до зниження розходу електроенергії і більш ефективного використання електровоза. Частиною Ферекспо, звісно, себе відчуваю. Я вже 31 рік працюю в залізничному цеху. За время свого труда не одну тисячу тонн вивезеної горної маси. Любив цю професію спочатку, як прийшов.